Ангела Меркель не боїться нових виборів до Бундестагу і готова знову боротися за пост канцлера на чолі християнських демократів. А президент робить усе, щоб знайти інший вихід з політичної кризи. Тож, чи будуть у Німеччині нові вибори і коли? Тетяна Логунова розповість. Після політичного землетрусу сильний афтершок. Німецькі політики, схоже, вже розуміють, перевиборів не уникнути. Втім, до останнього сподіваються, раптом знайдеться інший вихід. Нових виборів через провал коаліційних переговорів у сучасній історії Німеччини поки що не було. Головний противник повторного голосування – президент Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмайер зустрічається з лідерами партії, щоб переконатися, жодної надії на створення урядової коаліції немає. Напередодні він розмовляв з Ангелою Меркель, сьогодні прийняв у палаці Бельв'ю лібералів і зелених. А на завтра в президента запланована розмова з колишнім соратником, лідером соціал-демократів Мартіном Шульцом. Усім сторонам потрібно зупинитися і ще раз обдумати свою позицію. Партії, які пройшли до Бундестагу, повинні служити інтересам суспільства і країни. І я сподіваюся, що в найближчому майбутньому вони будуть готові говорити про формування уряду. Канцлер Німеччини, втім, уже відкрито говорить про нові вибори. В інтерв'ю одному з найбільших німецьких телеканалів Ангела Меркель заявила: краще перевибори, ніж уряд меншості. І вона готова знову боротися за крісло канцлера. Якщо будуть призначені нові вибори, то, звичайно, це не те, чого б хотіли виборці. Але нам доведеться це прийняти. І, якщо чесно, я нічого не боюся. Призначити нові вибори не так і просто. Президент повинен спочатку тричі винести на голосування парламенту кандидатуру канцлера. І тільки якщо вона тричі не набере абсолютної більшості голосів, у нього з'явиться право розпустити Бундестаг. Цей процес може тривати місяцями. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини Німецьке, бюро телеканалу «Інтер».